фонд BGB продовжив свої привітання для дітей у період зимових свят. Нещодавно Святий Миколай завітав до дітей Лугинської громади, що на Житомирщині. Святий Миколай привіз три дарунки для хлопчиків та дівчаток. Першим з них стала казка від Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Дітки розповідають, дивилися про снігову королеву. І така зимова історія ще більше подарувала атмосферу свята. Цікаво дивитися було як маленьким, так і старшим глядачам. Да, казка дуже класна. Сподобались актори, зібраність, організованість, загалом вся вистава, тобто як все пройшло. Різні ці спецефекти, звук, все по-своєму сподобалось. Передусім, кажуть діти, вистава трішки відволікла від поганих новин та тривожних думок. Батьки зізнаються, приємно спостерігати за позитивними емоціями своєї малечі, адже у такий непростий час це буває рідко. Тож саме з такою метою і прийшли на захід. Вистава дуже сподобалась. Було приємно спостерігати. Привела дитину, щоб трошечки відволікла від війни, відволіклась. Про це говорять і самі ж актори. Кажуть, їх часто запрошують виступати для дітей. Однак такі зустрічі під час повномасштабного вторгнення особливі, бо відчувають за собою важливу місію – подарувати маленьким українцям радість хоч на кілька годин. Зараз це дуже актуально, дітки чекають з задоволенням, нас слухають, сприймають гарно, беруть участь разом з нами. Ну і в такий нелегкий час це їм дійсно дуже потрібно. Найголовніше для мене приємно – це віддати свою енергетику дітям, подивитися, як вони посміхаються, веселяться в цей складний час. І зазвичай чекаємо всіх перемоги. На свято були запрошені діти із вразливих категорій – переселенці, діти військовослужбовців, загиблих та зниклих безвісти. Голова громади говорить, така підтримка дуже важлива для них. Тут сьогодні діти всієї нашої громади, з усіх з Тростинських округів, загалом десь буде біля 300 дітей. Це дуже класна справа, і дітям сподобається. І наостанок діти отримали подарунки від благодійного фонду BGB за підтримки постійних партнерів некомерційних німецьких організацій Hanseatic Help і Via All Ukrainians. Загалом такі пакунки отримали близько 1000 дітей Житомирської області.